Ми осередок Вінницької обласної громадської організації «Батьківщина молода». Приймаємо естафету від Волинської обласної організації та виражаємо свою підтримку армії України. Разом ми переможемо. В свою чергу передаємо естафету Київській та Хмельницьким обласним організаціям. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, 20, 21, 22.